виступити перед людьми в цей страшний момент. І це дуже сильний вчинок, що він це зняв. І так само це сильний вчинок, що я взяв цей матеріал і використав його. Бо тут зараз, в цьому останньому відео, ми можемо побачити людину, як вона почувається перед втратою. Бо це просто людина, ви ж бачили, це просто людина, яка приречена. Чомусь він собі так надумав, що він не може відійти від цієї смерті, що він це зробить, і ніби від нього нічого не залежало. Я думаю, що це унікальний, цей свій унікальний досвід він передав нам. І дуже багато людей каже про те, що їх охоплює жаль і смуток, що людину можна було зберегти, але ніхто цього не зробив. І саме це навертає нас на те, щоб берегти тих, хто залишився. Ви знаєте, на показі у Львові один молодий чоловік, здається, він воїн, і він сказав так, що Леонід вчинив як самурай. Тобто він визнав свої помилки, ви чули, він про це казав, і взяв на себе за них відповідальність. Він не був відповіді перед тими, кого він приручив. Від самого початку створення цього фільму я знав, що жоден представник жіночої аудиторії не сприйме цей факт. Жінка є в цьому світі, щоб дарувати життя. Вона не може прийняти те, що хтось добровільно полишає це життя. Але, ви знаєте, є традиції, де на це дивляться трошки під іншим кутом зору. От, скажімо, та ж самурайська традиція. В нашій традиції це виглядає в християнській традиції як табу, як це страшне, цього не можна робити. І цей вчинок, я згоден, можна розтлумачити так, що це вчинок слабкої людини, а з іншого боку, це вчинок сильної людини, бо от він не захотів чекати, поки зненацька смерть оторкнеться за плече і забере просто, що він не зможе нічого навіть пікнути. Він, кажу ж, взяв на себе відповідальність, він чомусь так вирішив, що йому треба піти, звільнити дорогу, значить, іншим. І так і сталося, що він звільнив дорогу багатьом людям, як це не звучало так однозначно. Він вирішив це зробити, і я думаю, можна поважати його вчинок, але я не кажу про це, щоб приймати цей вчинок.